Змайстрували корабель і вперед до перемоги. Справжній морський бій розігрався в Скадовську Херсонської області. Судномоделісти України випробовували власні творіння на витривалість і швидкість. Переможцем ставав той, кому вдалося подолати суперника. Два скоростних корабліка, кормі цепляється в воздушний шарик, і кожен спортсмен намагається збити друг другу шарик. Дається 2 хвилини, хто кому збив, той і виграв. Учасникам довелося витримати більше 140 боїв. Команда Хмельницького достойно прийняла виклик. Керівник подільських судномоделістів результатами задоволений. Це були перші змагання для дітей, для мене, для нашої команди. І другий результат таких змагань, в чому-то, доволі-таки для мене неплохо і для дітей. Наші спортсмени проявили себе і поза чемпіонатом. Костянтин Кушнірук поставив рекорд з плавання, а Владислав Подоля взяв 2-е місце в гонках на виживання. 1-е місце хмельничани здобули в конкурсі художньої самодіяльності. Проводились конкурси ще для дітей, там було дуже погане сочетання наших мальчишок-спортсменів і дівчинок із Херсонської області. Художня самодіяльність, де, опять-таки, моїх двоє ребят, Костя Кушнірук і Мев на Максим участвували в конкурсі на лучшу сказку. І вони зайняли 1-е місце серед, ну так скажемо, сказочників наших спортсменів. Ярослава Іщенко, Олександр Галянт для інформаційного випуску.